Питання земельних відносин обговорили на координаційній раді. Представники районів та міст області розглянули пропоновані зміни до Земельного кодексу України і висловили свої пропозиції з цього питання. Голова обласної ради Олександр Чорноіваненко, говорячи про систему розпорядження землею, зазначив, що вона є недосконалою. Зокрема, переведення землі з підпорядкування районних рад у територіальні відділи Держземагентства сприяло несправедливому розподіленню землі і зробило можливою корупційну складову. Тож у пропонованих змінах до законодавства, озвучених на засіданні, передбачено повернення землі в розпорядження районів. Присутній на засіданні голова обласної державної адміністрації Сергій Кузьменко зауважив, що в Україні триває переформатування влади, тож найближчим часом можуть відбутися нові призначення на посади голів райдержадміністрацій. Важливо, щоб в кожному районі працювали фахівці, які знають район, які знають свою роботу, які мають нормальний контакт із громадою, які мають співпрацю з місцевим самоврядуванням, чи то сільськими територіями, чи то районними радами. Це для нас принципово. Щодо розпорядження землею, врешті-решт ми добили вже їх, що земля буде, право розпоряджатися, надана територіальним органам місцевого самоврядування, сільським, селищним радам.